Кричав «Слава Росії!», а Україна має зазнати втрат. Служба безпеки України відвідала у Києві блогера неадеквата, який у своїх соцмережах поширював відео, де розповідав, що люди у формі – це представники нетрадиційної орієнтації. Крім того, лаяв військових ЗСУ та всіх українців-патріотів. Відомо, що цього горе-блогера звати Лам Еміль. На своїй сторінці в соцмережі напередодні блогер розповів, що до нього буцімто приїжджали люди у військовій формі, які побили його та намалювали свастику на стіні. Втім, він лише показав сам символ, але жодних доказів не надав. Крім того, Еміль заявив, що гуляє по вулиці та вигукує слова «Слава Росії!». За його словами, він хоче, щоб його за це побили, але цього не відбувається. Ніхто нічого не пише, я не розумію. Люди добрі українці, зікаль, слава Росії, говорять. Ходив здесь, говорять, мене, пожалуйста. Винесіть мені води. Говорю, дайте мені пи, посадіть мені в тюрму хто-нибудь, говорю. Зрештою, до нього додому таки навідалися вже не уявні військові, а співробітники СБУ. З їхнім візитом агресія у голосі хлопця зникла разом із проросійськими наративами. Він різко перейшов на українську мову та вибачився перед всіма, кого образив. Каже, що буцімто усвідомив провину, а провокативні відео вже видалив. Приношу свої вибачення за відео, якому я образив увесь народ України, всі підрозділи ЗСУ України та виправдав агресора РФ та їх напад на нашу країну. Після розмови з СБУ я повністю усвідомив свою провину та зобов'язуюсь видалити усі відео, пов'язані з цим. Слава Україні! Та схоже, це вже не допомагає київському блогеру, і за ним вже закріпилася репутація любителя руського міра. Так, наприклад, в столичному метро Лам Еміль, який кричав сторіс «Слава Росії!», зустрів українського військового. Що трапилось далі, здогадайтесь самі. Росія! Я все понял. Куди? Я все услышал. Росія! Друзі, підписуйтесь на наш YouTube канал і залишайте свої вподобайки під нашими відео.